Змагання з гірьового спорту складається з двох вправ – поштовху двома гирями 24 кілограми кожна та ривка однією гірею тієї ж ваги. Спортсмени мають здійснити якомога більше підйомів за визначений час. Головний суддя відомчого чемпіонату, кам'янчанин Ігор Абрамович, каже, хто системно тренується – це неважко. Сам він досі активно займається гирьовим спортом. Соревнування два дня. Перший день – двоєборство, толчок двох гір в течение 10 минут. І після перерива – ривок одної гірі в течение 10 минут. І по сумі определяється чемпіон. На останніх змаганнях Ігор Абрамович мав би виступати серед ветеранів спорту, але вирішив брати участь серед чоловіків. І, каже, показав найкращий результат на турнірі. За 12 визначених хвилин у ривку здійснив 304 підйоми, у поштовху – 255. Спортсмен упевнений, гірьовий спорт – запорука здоров'я. Прекрасний вид спорту. На одному квадратному метрі можна з гірі займатися. Здоров'я для коректировки своєї фігури, а також для спортивних результатів. Суддя національної категорії не сумнівається, за якийсь час гірьовий спорт увійде до програми Олімпійських ігор. Учасник Олімпіади 2014 року, а тепер представник Міжнародного олімпійського комітету Микола Мицак, каже, шанс у суто слов'янського виду спорту вийти на світові рубежі є. Вже в Токіо карате буде представлене як олімпійський вид спорту. То до всього можна йти, і я думаю, що і з гірьовим спортом так само можна зробити, проробити роботу, щоб він став олімпійським видом спорту. Першою вправою на цьому чемпіонаті був поштовх. За 10 хвилин спортсмен Валентин Житар здійснив двома гирями 24 кілограми 77 підйомів. Це був найкращий результат у ваговій категорії до 63 кілограмів. Старшина Черновецького прикордонного загону зізнається, не дотягнув до свого власного рекорду 27 підйомів та все одно переміг. Я настроєний на перемогу і показати, що ми можемо. Спорт – це здоров'я, і ми зможемо. Суддя змагань з Дунаєвець Володимир Калиша каже, у гірьовому спорті наразі підйом після майже 10 років застою. Він особисто досі займається в цій секції і переконує, цей вид спорту у Дунаєвцях популярний. Гірьовий спорт зараз відновлюється. Він раніше трохи його закинув, а зараз він набирає популярності. Суддя каже, серед учасників відомчого чемпіонату є сильні гірьовики. Та сильнішого від військовослужбовця Хмельницької прикордонної академії, заслуженого майстра спорту Василя Михайлінчика, немає. Цей спортсмен вазі до 75 кілограмів, у поштовху здійснив 142 підйоми. Після вправи поштовх учасники виконували ривок, а завтра відбудеться командна естафета. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.